Я хотів би зразу відділити законопроект 2693. Ми знаємо, там є вже зареєстрований законопроект 2693-1 як альтернативний. А ще ж ми знаємо про і чули про закон так званий імені Бородянського про дезінформацію. То 2693 про медіа це, ну, хоч і альтернативний, я буду вважати, що це один бік медалі, і закон про дезінформацію так званий це інший бік медалі. От також цей законопроект наділяє надзвичайно широкими повноваженнями Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. От і таким випадку прийняття в такому вигляді цього законопроекту в медіапросторі створюється дуже потужний, надпотужний державний регулятор. Далі оцей індекс довіри і недовіри до ЗМІ. Мене бентежить той факт, що визначати цей індекс теж будуть чиновники. Мені здається, що насправді це повинні робити, можливо, там якісь громадські організації, там люди, да? Тобто ті, для кого ми працюємо, але не влада, оскільки влада завжди зацікавлена в тому, щоб ЗМІ розповідали про неї тільки добре. Ми впродовж півроку збиратимемо пропозиції регіональних журналістів, уточнення, зауваження до законопроектів про медіа насамперед. Ну, а якщо доведеться, будемо і так званий закон про протидію дезінформації також вносити свої корекції. Щоб була все-таки якась реєстрація, бо очевидно, в нас є проблема з тим, що різні зловні бачки щось можуть написати, а ти навіть не можеш до суду подати, тому що ти не можеш кінців знайти. Різного роду ситуації, коли неможливо було знайти перше джерело. І відчуття таке, що коли ти реєструєшся відповідно до чинного законодавства, виконуєш всі, у тому числі соціальні зобов'язання, то ти нібито залишаєшся на цьому ринку такому, знаєте, як біла ворона. Ну, то питання, скажімо, організації цих робіт, єдине, що може там в певної міри там бути такою невеличкою котлетою от, під цим великим шаром різних мух, на яким сидять, то може наведення якось більш-менш все ж таки порядку з реєстрацією і визначеннями принаймні там кінцевих бенефіціарів медійного інформаційного простору. Одна із причин, чому зараз треба приймати, втілювати в життя ці законопроекти, ініціатори кажуть, що зараз в країні війна. Тобто ситуація, коли треба контролювати усю інформацію. Тобто це одна з головних причин. В країні війна має бути контролювати всю інформацію, ставити бар'єри дезінформації і так далі. Я хочу сказати, що саме українські ЗМІ були бійцями інформаційного фронту, котрі дійсно питались якось протистояти той російській агресії, пропаганді, котра вривалась в нашу країну, в наше місто Дніпро, так особливо ми знаємо це форпост. І дійсно, як казала моя колега, зарплати маленькі, але навіть за ці 10 тисяч люди, журналісти, їздили на передову, розбивали в редакціях волонтерські штаби. Тобто це були не тільки бійці інформаційного фронту, це інколи люди, які дійсно, протистояли всьому цьому, пусть не наравні, но разом з тими нашими солдатами, які були на передовій.